і хочемо просто, щоб цей місяць ми згадували і мали на увазі, що 600 тисяч українців є невиліковано хворими. І вони вже знаходяться на тому етапі, коли прощаються з життям, частина з них в цей час страждає. Страждає від болю, який їм можна подолати, вже є і законодавчі підстави для цього. Але тим не менше, не завжди лікарі призначають адекватне знеболення.